Дурненька маленька принцеса. Що це за пастка така, якщо з неї можна вийти за бажанням? Схоже, тут лише ми з тобою, але ненадовго. Розумієш, Люба, я знаю, чого хочуть люди. Їхні темні бажання, найбільші страхи. І твій найбільший страх щойно став реальністю. З тобою був постійно хтось і спину прикривав. В часи біди тебе завжди близький хтось рятував. Але тепер як не крути, нікого тут нема. Ти тут одна і наяву, твій втілився кошмар. Я одна, та це не знак того, що я впаду. Цей бій сама я проведу, незламний маю дух. Що б ти не казала там, це просто маячня. Я не боюся аж ніяк, дитя, тепер тут правлю я. Ти тут одна і ти біжиш, зустрінеш ти поразку лиш. Хоч я одна, та не здаюсь, тобою я умить вернусь. Добру в тобі прийде каюк, і душу я візьму твою. Як сонце схід, я знов сяйну, та ніч прийде скінчить війну. Тобі її пізнати не дано. Любов, що ти даєш твої, підкріпить сили знов. Бо пам'ять тих, кого люблю, я серцем обійму. Любов засяє, як маяк, і прожене пітьму. Моя пітьма не має меж, твій вогник майже згас. І силу ти узрієш теж у свій останній час. Ти злом печеш, щоб збити з ніг, та я ще на ногах. Як тобі вдається це? Завжди любов долає страх. Бо світло я знайшла в собі, і зник на ніч в цій боротьбі. Ти лиш дитя, як це?